Зима – це час новорічних свят, мандаринок, катання на санчатах і, звісно, в'язаних речей, які будуть вас оберігати від холоду. Сьогодні я вам розкажу про трендові в'язані речі, які точно мають бути у вашому гардеробі. Мене звати Христина Шлюс, не перемикайте! У жодному разі не думайте, що в'язані ковтинки, шарфи або шапки – це щось абсолютно несучасне і застаріле. Насправді ж, декілька років тому в'язані речі вірвалися у світ високої моди і фактично повністю заполонили її та стали незмінними атрибутами. Колекції таких відомих дизайнерів, як Dolce & Gabbana, Maria Moscon та Herbs. Якщо ви хочете бути максимально на стилі, купляйте кофти оверсайз з довгими рукавами і високим коміром. Але не перестарайтеся з розміром, бо будете виглядати як наділий мішок. Тим паче, що зараз актуальні тілесні та пастельні тони з шапками та шарфами. Ситуація практично така ж. Чим більший та масивніший вигляд вони мають, тим краще. Отож, як ви могли зрозуміти, мода цього року насамперед на комфорт та тепло. Дизайнери нарешті роблять речі, в яких ми не будемо лише гарно виглядати, а й будемо в теплі. Якщо ви не любите довгі звисаючі шарфи, то хорошою заміною є снуд або в'язаний хомут. Коли ми говоримо про в'язані речі, то не слід забувати про в'язані сумки. Звичайно, таку холодну пору не зовсім підходить, але восени або навесні стане вам в нагоді. Особливо елегантно та цікаво виглядають сумки з трикотажної пряжі. Обов'язково придбайте собі таку. У морозяні дні найкращим варіантом, щоб зігріти ваші ручки та ніжки, є в'язані шкарпетки та рукавиці. Довжину виробу обирайте на свій смак та вподобання. Якщо вам подобаються в'язані панчохи до колін, не соромтеся своїх примх. Також актуальними у цьому сезоні є гетри. Вони є дуже зручними. У вас може виникнути таке питання, а з чим поєднувати в'язані речі? Можете не ламати собі голову і хоч з голови до ніг вдягати в'язані шапки, шкарпетки, шарфи. Головне, щоб ви себе комфортно почували. Зимові канікули – це чудова пора, щоб почати самому в'язати та, наприклад, зробити собі шапку. Одяг, виготовлений власноруч, має особливу цінність і знаходиться поза межами будь-яких трендів, адже в ньому є частинка вашої душі, довгої праці та старань. Тому беріть клубок, ниток і шпиці, і гайда в'язати. Якщо ви не хочете потішити себе, то можете зробити подарунок своїй матусі. Я вам бажаю, щоб ця зима була тепла не тільки завдяки одягу, а й приємним людям. З вами була Христина Шлюс, па-па!